Полегшити процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів громадянами – одне з основних завдань працівників регіонального сервісного центру. Що для цього робиться на Тернопільщині – у наступному сюжеті. З цією метою, каже провідний спеціаліст сектору кадрового забезпечення та зв'язків з громадськістю Василь Барановський, вони розробили та розмістили на території та у приміщенні установи інформаційні стенди та банери. Ці інформаційні банери значно спростять людям, які звертаються в сервісний центр, процедуру реєстрації та збережуть їхній час під час реєстрації та перереєстрації. На розміщених стендах детально розписані усі послуги, які можна отримати в держустанові, та подальші дії клієнта. Окрім цього, на них вказано місце, де пройти ту чи іншу процедуру. Також громадянам необхідно знати, що процедура перереєстрації транспортних засобів проводиться без зняття з обліку автомобіля. На сьогоднішній день це дуже зручна процедура, так як економить як і кошти, так і час громадян. Керівництво регіонального сервісного центру вкотре застерігає власників автомобілів не користуватися послугами сторонніх осіб, які пропонують оформити документи за коротший час. Сторонні люди не зекономлять ні часу, ні грошей, а навпаки ускладнять процедуру реєстрації. Адреса регіонального сервісного центру в Тернопільській області – місто Тернопіль, вулиця Бережанська, 65. Довідки за телефоном. Код 0352, телефон 43 58 06.